Доброї години! Час прогнозу погоди на 9 каналі. Весна впевненими кроками йде до нас, але схоже, що зима вирішила витрусити всі свої міхи із залишками снігів. Перший березневий вікенд в нашій області буде переважно хмарним та сніжно-дощовим. Та це лише в суботу. В неділю по обіді майже скрізь горизонт заясніє. Денні температури коливатимуться в межах 3-9 теплих градусів, а вночі від 0 до мінус 3. Вітри змінних напрямків матимуть пориви 6-8 метрів на секунду. Атмосферний тиск повернеться в норму. Різкого потепління Дніпру найближчі 2 дні чекати не слід. Вночі близько 0, в полудень плюс 3. Суботній ранок прийде з дощем. Ближче до обіду очікується навіть дощ з мокрим снігом. Тоді ще трохи зливи і до сутінок опади обіцяють втихнути. Вітри будуть чемними і не перевищуватимуть швидкість в 7 метрів на секунду. В ніч з суботи на неділю та недільним ранком місто огорне густий туман, що обмежить видимість. А ще недільний ранок буде трохи дощовим, трохи сніжним, та вже до обіду горизонт обіцяє прояснитись. А для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. До мінус 2 вночі та до плюс 6 в день покажуть термометри у Марганці та Нікополі. Субота в ці міста теж принесе опади, мокрий сніг з дощем. Але вже пополудні на небо вийде сонечко. Неділя у цьому краї буде переважно сонячною, але трохи вітряною. Найтепліше вікенд буде у Кривому Розі. Тут термометри зафіксують в обідню пору аж до 9 теплих градусів. Затемна ж і в Кривому Розі, і в Жовтих Водах температура опуститься до мінус 1. І до плюс 6 пригріє в день у Жовтих Водах. Опади в цих містах будуть помірними і очікуються лише зранку. Вітри ж сюди прилетять, але не гасатимуть, а ходитимуть навшпиньки, бо прогнозовано майже повний штиль. 0 градусів вночі, а в день аж до плюс 8 обіцяють прогнози для Кам'янського. Опадів тут буде мало, лише трохи задощить суботнім ранком та й по всьому. У Новомосковську та Павлограді такого тепла ще годі сподіватись. Мінус 1 та мінус 3 покажуть тамтешні термометри вночі. І до плюс 3 в день в обох містах. Сніг з дощем, а потім дощ зі снігом – такі обіцянки синоптиків на суботній день у цих двох містах. Та недільний день буде вже без опадів, і сонце навіть трохи посміхнеться крізь хмари. А щоб хмарна погода не псувала вам настрій, розфарбуйте свій день яскравим светром від Гусак Мейд. Гусак Мейд – одяг для закоханих в життя. Яскравого вікенду та закоханості бажаю вам! З вами була Тетяна Запаря. До зустрічі на 9-му. Бережіть сонце в собі!